гонки поєднують з великою кількістю відпочинку. Так вчителька початкових класів Іра Савченко говорить про навчання дітей у червні. Додає, що подібне за 34 роки досвіду вперше. Діткам важко вже, вони хочуть вже відпочивати. Це літо, це канікули, їхні заслужені канікули. Ну так, вимушено, ми повинні ходити до школи, увагу дуже важко тримати і урок проводити важко вже. Їм непогано в школі, але їм треба канікули, діткам треба відпочивати разом з батьками на морі, на сонечку і бачити більше своїх батьків. Першокласниця Вероніка Потужня говорить, від навчання втомилася, а зранку вставати у школу важко. Кожен раз. Однокласниця дівчинки Серафима Пухляк вже має плани на літо. В басейні купатися. Мені старший брат басейн робить. Їхати на море, відпочивати. А це другий клас та їхній класний керівник Віра Пробіч. Говорить, що всі учні ходять до школи щодня. Це вперше і навіть дивно в журналі писати 06 місяць. Аж рука не хоче писати, тому що 05 завжди закінчували ми навчання. Ходимо, гуляємо, відпочиваємо. Ну, вже в класі допрацюємо деякі матеріали, повиконуємо, клас підготуємо, до останнього дзвоника підготуємося. Другокласниця Єлизавета Степанюк говорить, канікул не може дочекатися. В школі багато уроки, можна сказати, сложні, і контрольне нам Віра Оксіївна друкує, то ми їх робимо. І на канікули хочеться, щоб спати і гуляти з сестричкою. Бо я сьогодні спала, приїхала Маша і каже, Ліза, вставай, а я кажу, ні, то я її розбудила. Трошечки пригадаємо, давайте налаштуємося. У нас остання з вами завершена контрольна робота в цьому році, так? Сьогодні в учні 8 класу річна контрольна робота з хімії. Вчителька Тетяна Дорошенко говорить, для опанування предмета залишилося зовсім небагато. У нас завершується вивчення з ними неорганічної хімії і, звичайно, що підсумкова контрольна робота. Ми вже на фінішній прямій і діти вже втомлені трошки, ми виснажені, звичайно, ну, в силу обставин ми ще трохи навчаємося. Втома у дітей відчувається, але завдяки погоді навчання вдається продовжувати, каже вчитель історії Леонід Лук'яненко. Нас трошки погода виручила, що не жарко. От і дітей ще можна утримати в класах, а уявляєте, якби це було літо таке спекотне, як у попередні роки, то це б важкувато було б зробити. Досі навчаються, бо у жовтні через карантинні обмеження змушені були школярі відправити на канікули, пояснює директорка ліцею Оксана Потужня. І розповідає, як колектив сприйняв потребу навчання влітку. Ми маємо виконувати закон України. Можливо, в цьому є і плюс, так як дійсно були періоди дистанційного навчання. Ви розумієте, що зараз це саме є можливість виконати в повному обсязі навчальні програми, діткам щось доздавати, довчити. Останній дзвінок для всіх учнів закладу буде 18 числа. Найдовше до 18 червня в Канівській громаді навчатимуться діти із Межирицького та Хмілянського ліцею і Конончанської гімназії, розповідає начальниця відділу освіти Канівської міської ради Надія Голда. Плануються останні дзвоники і знову ж таки плануються ці дзвоники кожному закладу самостійно. Буде по-іншому, в новій формі, але всі святкувати будуть. Ірина Філенко, Олег Кураш, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.